Теми і факти першої частини ексклюзивного інтерв'ю Андрія Павелка, які можна відкрити для себе у попередньому випуску «Коло спорту», мали значний резонанс серед шанувальників футболу усіх рівнів. Дивіться продовження розмови з президентом Національної асоціації, реагуйте, обговорюйте і, звісно, робіть свої висновки. Якщо взяти УПЛ, то ви насолоджуєтесь тим футболом, який зараз демонструють команди. Більшість матчів були дуже-дуже напруженими. Багато голів, багато атакувальних гри команд. Саме команди працюють над тим, щоб їх гра була не для галочки, не для того, щоб вони були в цьому чемпіонаті, а саме задля там, вибороти чи то потрапляння в Єврокубки, чи то не випасти в нижчу лігу. Тому я дякую ПФЛ і УПЛ за ту розроблену концепцію переходів команд, яку підтримав виконком УАФ. І ми впевнені, що саме через таку атмосферу кожен матч, як останній, чемпіонат буде особливий. І до останнього туру ми будемо бачити боротьбу. Це дуже особливий чемпіонат, чемпіонат в цей рік, котрий зможе зберегти футбол. І саме головне, що ми це змогли, я вдячний президенту нашої країни, який підтримав цю ідею. Кубок України. Чи повернеться він в наступному сезоні, враховуючи, що розробляються протоколи для вболівальників вже, чи розглядається ймовірність проведення Кубка України наступного сезону вже? Так, це вже таке головне завдання для розробників календарю і для того, щоб команди ПФЛ і УПЛ вже приймали рішення по наступному чемпіонату, наступних їх матчах з календарем матчів з умовою обов'язкового проведення Кубку України. Самі клуби дуже просили нас, щоб Кубок України в цьому році був таким необов'язковим. І ми розуміємо їх потреби, розуміємо їх ризики і були на їх стороні. Руслан Ротань везе команду на Євро. Чи є домовленість якась, можливо, з Русланом Ротанем щодо продовження контракту, або, можливо, вже є домовленість з новим тренером, який буде готувати команду до наступних відборів? Руслан Ротань зробив дуже-дуже яскраву роботу з збірною і здобув можливість нам виступати в фінальній частині. Це перше. Друге, це важливе, це його результати на самому чемпіонаті Європи. У нас є дуже така мета і мрія, тому що ми ще ніколи не виступали на Олімпіаді. Саме зараз у цього складу молодіжної збірної є дуже великі шанси поборотись за путівку на Олімпіаду. І саме це і є продовження роботи з Русланом Петровичем для того, щоб він цю ж збірну готував на Олімпіаду в 2024 році. Після циклу Євро з новим головним тренером національної збірної буде прийнято рішення разом, щоб ми зробили таку структуру всіх збірних під стратегію головного тренера національної збірної. Тому також питання про майбутнє після чемпіонату Європи молодіжного – це буде окреме питання разом з новим головним тренером національної збірної. Вперше для жіночої збірної такий досвід. Як загалом, чи задоволені ви роботою тренера національної команди і загалом розвиток жіночого футболу в Україні от в умовах війни? Він йде, чи це дуже важкий, тяжкий шлях? В нас до війни була, мабуть, саме яскрава стратегія по розвитку жіночого футболу. І ми зобов'язали всіх професіональні клуби мати в своїй структурі жіночу команду. Після такої стратегії обов'язково була мета, це на чолі цієї піраміди поставити найкращого тренера. Дуже вдячний містеру Кортесу, тому що він яскрава людина, яскрава персона в футболі.
І він бачить не тільки розвиток національної збірної жіночої, але і весь спектр жіночого футболу. І він так взявся дуже-дуже так потужно, але в нас прийшла війна, він не на хвилину не був там в якихось там роздумах, він дуже бачить український футбол в розвитку жіночий, український футбол. Він продовжив з нами працювати, ми дуже йому за це вдячні. Він працює не тільки з національною збірною, але й з усіма збірними жіночими. Він також опікується і чемпіонатом, який проходить в двох лігах зараз, під час війни. Жіночий футбол розвивається, а жіночий футзал вже у нас розвинений. Україна показала історичний результат, досягла фіналу чемпіонату Європи, стала однією з найкращих команд континенту. Маємо вже таку приємну наглість, тому що ми вже були четвертими, потім третіми, зараз вже другими. Ми всі чекаємо, щоб ми були першими, так що я дуже буду вболівати, і ми всі будемо вболівати за нашу жіночу футзальну збірну і за чоловічу футзальну збірну, щоб ми мали весь спектр перемог в футзальній Європі і також вставили вже за задання і для світових змагань для нашої жіночої футзальної збірної.